для початку робиться ніж. Розумів? І так далі, і так далі. Друзів, яких би ще хотів би мати. Приїхали. Хорош. То вже хоч на соку є. Ну і добре. Молодець, чудово. Чітко куди я б'ю. Раз, два, три. Ворогам носа три. Поки дівчата та хлопці співають колядки і готують кутю, по всій території Мамаєвої Слободи розносяться звуки із кузні коваля Сергія. Але ці звуки, власне, він не співає. Він їх відтворює за допомогою молоту і наковальні. Просто тут, зараз, перед Різдвом відбувається дійство, чарівне дійство виточування і виготовлення скіфського ножа, оберега такого своєрідного. І, власне, зараз ми з вами спробуємо зробити собі на Різдво цей оберіг. Ось, власне, бачите вогонь. А вже там, розповідає коваль Сергій, є заготовки. Що саме ми сьогодні робимо і як це робиться, Сергій? Оберіг у вигляді скіфського ножа. Так. Беремо готов. І зараз у нас є можливість послухати ці звуки, про які я говорив. Послухайте. Чуєте, яка пісня, а? Раз, два, три, ворогам носа в три. Раз, два, три, ворогам носа в три. Треба при цьому говорити. І ще Сергій наполягає на тому, аби думки в цей час були дуже позитивними, світлими і добрими. Адже робити будь-який виріб не можна з поганими думками. Сергію, власне, в нас телекухня і маємо швидко зробити цей ніж. Куди після того, як ви його, власне, покували, куди він іде далі? Зараз робимо заточку. Я покажу Юлію, як робиться заточка. А покажіть і нам. Як раніше робилась. Козача, ставай, доточила. Так, лівою рукою. І поїхали. Крути на мене. Оп. Давай, давай. Чуть ближче туди зайди. Ока. Крути, сміливо. Ось так заточують ножі у кузні коваля Сергія. Юліана, важко крутити? Трошки. Трошки важко. Ну, ти вже працюєш з півгодини, певно, козацькі сили вичерпуються, так? Так. Ні. Так. У кузні Мамаєвої Слободи. У кузні Мамаєвої Слободи. І остаточний, я так розумію, результат, аби зробити все ж нам. Юлій, ти заробив мій молоток. Юлій, допомагай. Ти знаєш, ким ти хочеш бути в майбутньому? Так. Чудово. Значить, ти знаєш, що одна із головних задач наших людей – знайти своє предназначення. Засилай легенькими трьома ударами, з ким ти хочеш в майбутньому бути в свій оберіг. Та я підтверджу. А говорити вголос не потрібно, ким хоче бути Юлій. Ні в якому разі. Ці думки лишаються лише задумав у ньому. Задумав бажання є, яке хотілося б, щоб швидко збулося? Задумав бажання. Задув завиточок. І бистру воду, щоб бажання не встигло втекти. Хоп, рак так не крути. Покажіть, покажіть нам, що там відбувається. Ну ви ж все закрили. Покажіть, покажіть. Ну давай, зараз я відійду. Давай. Так. Бери. Власне, це остаточний процес з нашим скіфським ножем. Його вже навіть можна брати просто в руки, так? Так, зараз я ще одну річ зроблю. Козачі, ти мені скажи, готовий ти ще стати ковалем свого щастя? Так. Держи свій оберіг. Коваль свого щастя. Колега, щоб був крепкий, здоровий і щасливий. Ось так, власне, святкують Різдво тут у Мамаєвій Слободі. Є посвята Юлія на коваля від коваля Сергія. Ми тут залишаємося і святкуємо разом з Мамаєвою Слободою. Невеличка умова. Не вмиватись до тих пір, поки збудеться твоє бажання. Щастя і любові тобі.